Вітання усім, хто любить український футбол. Хіба його можна не любити після таких матчів, які щойно видали Металіст та Верес на каналі Уніон. 5-5 був рахунок. І зараз Зоря Луганськ, Дніпро 1, місто Дніпро у центральному матчі туру. Ми очікуємо також продовження. Можливо, голів буде не стільки, оскільки 5-5 – це один з найрезультативніших матчів в історії українського футболу. Але сьогодні грають такі команди, в якому матчі за участю яких може бути голів багато. І ось сьогодні такі склади у команд. Починаємо з Дніпра. Владислав Рибак у воротах, перший номер. Праворуч в обороні Євген Пасіч, 42-й, в центрі 39-й Олександр Сваток, 5-й Едуард Сарапій, ліворуч Олександр Каплієнко, 26-й номер. Центр поля 18-й Руслан Бабенко, 22-й Валентин Рубчинський, 8-й Олександр Піхальонок, 9-й Олексій Гуцуляк, 23-й Домінго Бланко і форвард Артем Довбик. Грає акуратно Барашко, футболіст, який якраз молодість, якого не дозволила йому зорієнтуватися добре в ситуації в матчі першого кола, коли він віддав гольовий пас Довбику. Зараз атакує Антюх, передача, удар по воротах, Рибак відбиває, Гереро добиває м'яч у воротах. Рибак відбив перед собою, але хіба він винен, що всі забули за Едуардо Гереро? І ось панамські є, панамські крики символізують про те, що матч у нас розпочинається по-справжньому. 7-ма хвилина, перший гол. Браво для Едуардо Гереро від своїх партнерів, а ми дивимося повтори. Ось вона подача. Гереро між Сватком та Пасічем. Сваток скидає на Антюха. Антюх виконує такий улюблений для себе пас в цю зону, де пробиває Русин, і всі забувають за Гереро. Типова атака Зорі, атака широка, переміщення м'яча з фланга на фланг. Ось тут Пасіч не атакував Антюха, і Антюх, як Зоря це дуже часто робить, продовжену передачу вздовж всього штрафного майданчика, ось таку, знову ж таки, наголошую, типову для Зорі, пробиває Русин. Ну а Гереро на місці форварда бачить свій шанс, знаходить його і реалізовує. Завершення просте, але підготовка цієї атаки і всі переміщення панамського форварда, вони, безумовно, заслуговують на увагу. Зараз ми опинилися в ситуації, коли арбітри на ВАР переглянули. До речі, гол скасовано. Ось така історія. Гол скасовано. Арбітри на ВАР переглянули цей епізод і побачили, що Едуардо Гереро знаходиться в офсайді. Ось вона правда. Зараз на повторі бачимо ось те, що Едуардо вибрав позицію. Він був правий, але не до кінця. І офсайд було скасовано вже після того, як втрутилися. Я так розумію, що помічники арбітра забрали у панамця гол. Така історія. Рахунок 0-0. Але це все одно не заважає Дніпру активізуватися. І Дніпро атакує. Одна з найкращих у цьому сезоні після стандартів дніпряни. Ось вони зараз виконують подачу. Удар по воротах! Це стійка! Ось вони. Чому одні з найкращих? Тому що можуть виграти боротьбу у чужому штрафному, чужому воротарському майданчику. Ось так пробити. Скільки вже цих каркасів було у дніпрян в цьому сезоні. Ось іде подача. Удар по воротах Артема Довбика. Красивий удар. Удар в дальній кут. Удар без шансів для Сапутіна. Але коли немає шансів, вмикається щастя. І ось це щастя. Купі зі стійкою м'яч відбиває. Дивимося, Довбик вистрибнув перед своїм суперником. Пробив красиво. Отримав перший серйозний шанс. Зону закидає Довбику. Довбик мчить проти двох захисників. М'яч від нього вибивають. Піхальонок. Хороший пас на Домінго Бланко. Рубчинський. Це вже ударна позиція. Пас на Довбика. Ногами вибиває Сапутін. Непростий момент для воротаря. Сапутін уже таке враження готувався до удару Артема Довбика. Після того, як форвард збірної з м'ячем розминувся, це стало несподіванкою для Сапутіна. І він так, враження, трошки нервово ногами вибив уперед. Що ж, ще один хороший шанс. Дніпряни, знову пас із задумом за спину на Артема Довбика. Дивимося попередню атаку. Вибиває м'яч Снурніцин, Брашко не встигає. І тут дуже здорово через пас дніпряни виводять практично на удар Довбика. З цього повтору видно, що Сапутін уже готувався до того, що Артем може пробити по воротах. Артем був близький, щоб протикнути цей м'яч ногою. Знову Піхальонок.
Мланко розвертується, чекає від Імерекова. Імереков фолить, арбітр не свистить, м'яч залишається у Дніпрян. Довбик б'є по воротах в ближній кут, Сапутін на місці. І сам для себе воротар зараз фіксує м'яч в рук, сам для себе в руки, сам для себе приймає його. Ну, тут, якби Домінго упав, не втримався на ногах ще раніше, до того, як продовжилася атака Дніпра, то цілком, ймовірно, був зафіксований фол і можливий штрафний удар для Дніпря. Ну, ось повтор ситуації, в якій Сапутін грубо помилився. Тут молодець Антюх, так, здається. Ні, Снурніцин, який вчасно відтер Гуцуляка, який теж прочитав ситуацію, що треба страхувати свого воротаря. Шанс для Дніпрян. Поруч із Артемом Довбіком знаходиться ще й Едуард Сарапій. Сарапій бив штрафні у складі Запорізького Металурга ще у другій лізі. Знає і вміє виконувати стандарти, але чи віддасть зараз найкращий снайпер чемпіонату України Едуарду право пробити? Довбик б'є по воротах! Повз ворота летить м'яч. Повз стінку, повз стійку, повз ворота. Ось повтор, який дасть нам можливість зрозуміти глибину закрутки цього м'яча. І дуже непоганий удар. Довбик пробиває, ось такий штрафний з місця, без особливого розбігу. І у нього, якщо я не помиляюсь, ну, 3 голи точно є в чемпіонаті України. Ось саме після таких штрафних в районі 22-23 метрів. Вилітає за межі поля, немає порушених правил. Швидко Антюх вкидає аут, поки Хайнер не підвівся. Але ось він, бразилець, уже на ногах. Уже допомагає захиститися. Ось момент. Назарій Русин. Удар по воротах і це гол. Ось він, гол перший у матчі. Назарій Русин. Удар у ближню 9. 55-та хвилина. Ну тут уже точно офсайду не буде. Прекрасний гол Зорі. Назарій забиває. Владислав Рибак, схоже, що пропускає у свій воротарський кут. Очікуємо повторів. Назарій Русин. Дивимося. Бабенко помиляється під час передачі і далі поміж ніг йому проштовхує суперник. Назарій Русин отримує м'яч. Це Ігор Снурніцин зробив такі хороші атакувальні дії, помітні атакувальні дії. Він же автор гольової передачі. Ось він, удар Назарія у ближню 9. У ближню дев'ятку, де знаходився голкіпер Владислав Рибак, не встигає Рубчинський кинутися у підкат так, щоб доторкнутися м'яча, і, безумовно, це воротарський гол. Назарій Русин, це у центрі поля. Валентин Рубчинський тягне м'яч. У нього хороша позиція для того, щоб віддати передачу на правий фланг. Вступає у боротьбу Брашко і відштовхує в межах правил Рубчинського. Ще одна їхня боротьба один в один. Дуже помітна дуель. Русин. Назарій подає. Ось момент! 2-0! Гереро витягується за спини захисника і забиває другий на 58-й хвилині. Один пас, один удар, один гол в цій атаці. За спини Хайнера вискочив Гереро. В кут Владислава Рибака пробивали. Цього разу воротаря залишили, по суті, наодинці з його проблемами. Едуардо Гереро. Жодного матчу без результативних дій. Давайте подивимося, що сталося. По-перше, тут опинився один на фланзі проти кількох суперників Хайнер. Не встигли як слід допомогти йому. І так сталося, що Хайнер уже Матаріта. Тобто Матаріта втиснувся у штрафний майданчик. Русин мав безліч часу для того, щоб підготувати цю подачу. І за спини Сватка все-таки вискочив. Вискочив панамський форвард, але питання в тому, чому Сватку, наприклад, не допоміг Хайнер. Гереро забиває. Після того, як цього футболіста Зоря взяла в оренду із Макабі Тель-Авів, виграв 10 метрів, підтягнув таким чином своїх партнерів, які чекають передачі. Штрафний майданчик отримує пас Піхальонок. Знаходить можливість подати Піхальонок. Гуцуляк головою за скидкою. Імереков по своїм воротам пробиває. Нічого собі, капітан Зорі зараз спіймав затемнення. Перепрошує зараз він у партнерів за ось своє дуже невдале рішення. Уявляєте, яким,
яким автоголом міг би стати ось цей удар. Дуже сильно пощастило всій Зорі і Сапутіну, який потім вже реагував, не зрозуміло на що, він не чекав такого удару. Хайнер. Удар по воротах, відбиває Сапутін і забирає м'яч до рук. Помічник Патріка Ван Леон, Атевельд готує зараз заміну, дає останні настанови Роману Вантуху. Швидкий футболіст, крайній з Дніпра. Подача, удар, гол, ні, пропустили від Дніпра на 93-й, на 92-59. Артем Довбик забиває і пізно, каже він, напевно, сам собі, пізно. 18-й гол в сезоні, але щастя він дуже мало Артему приносить. Тут хороший кутовий, прекрасна подача. Ще один пас, асист 7-й Олександра Піхальонка, він кращий асистент чемпіонату, віддав на найкращого бомбардира чемпіонату, але пізно. Дніпро-1 залишається з 45 очками після 20 матчів. У Шахтаря після 20-49. У Зорі 21 гра, 43 набраних очка. Вона піднімається, підтягується до лідерів чемпіонату, в першу чергу до Дніпра. У Динамо 21 матч, 40 очок. Ось такий у нас був сьогодні поєдинок, в якому усі голи забивалися форвардами, усі голи забивалися в другому таймі і в якому Зоря перемогла 2-1. Я дякую вам за увагу. Цей матч для вас коментував Володимир Звєров. Давайте подивимося ще на радість фінальну представників Зорі, оскільки вони сьогодні своєю боротьбою, своїми бійцівськими моментами заслужили точно цей результат. Можливо, що Дніпро теж може говоритись після сьогоднішнього поєдинку, що вони не заслуговували програти, особливо по моментах першого тайму, але свої шанси вони не реалізували. Дякую вам за увагу. Дивіться футбол на телеканалах групи компанії 1+1 і до зустрічі.